Кропивницькому учні приватної школи зібрали скриньку милосердя для онкохворих дітей. У подарунковий бокс помістили кілька десятків м'яких іграшок, а ще розмальовки, пазли та канцтовари. Усі речі новенькі, купували в складчину за свій рахунок. Передадуть презенти в дитячу обласну лікарню. Нині лікування від раку там проходять більше сотні дітлахів. Школярі говорять, у такий спосіб хочуть підняти малечі настрій, трохи відволікти їх від виснажливих курсів хіміотерапії. І сподіваються, що позитивні емоції прискорять одужання. Це набір для малювання. Вони можуть ним малювати після того, як пройдуть процедури та розважитися. Я вважаю, що це зможе їх відволікти. Хоча б помалювати, це вже буде краще, ніж завжди лежати і під апаратом. Це так грустно. Діти залишаються дітьми завжди, навіть коли хворіють. І, в принципі, дитина сама по собі – це така людина, яка дуже класно переключає свою увагу. І іграшки як терапія, гра як терапія – це такий момент, він насущний, він присутній і це дієво.